сьогодні українці почув від проукраїнського, але від старого, пірдульського проукраїнського складу розуму. Такі слова, виповіді про крути, що коли банда Муравйова зайняла Київ, то вибігали українці і в знак солідарності вибігали в вишиванках. Їх там розстрілювали, а вони знову вибігали в вишиванках в знак солідарності. Їх потім теж розстрілювали. Тобто виходить, що у Муравйов більше інстинктів для самозбереження, ніж у тих пісцарських українців. Я, власне, що спочатку дуже здивувався, почав там перечити, казати, треба було з битами вибігати. Принаймні, як кінгірське повстання УПА зробила в оточенні і протрималась там скільки там днів, два тижні чи місяць, не пам'ятаю вже, але в оточенні, в концлагері, а ті вибігали в вишиванках в знак солідарності, за що було розстріляно. Щось я там заперечував, але потім пішов з цього старого пердятника, бо там нікому нічого вже не докажеш. А потім я зрозумів, дійсно, та нема чому доказувати щось, удоводнювати, бо це старі радянські, совєтські, совкові мізки. Вони хоч і проукраїнські, але старі радянські, совєтські. І вони мислять так само, як мислили тоді, в часи радянські. Коротше, я второпав і збагнув в те, що на цих старих там 50-ники, 60-ники, ще якісь, не треба звертати увагу на їх ради, совєти. Можна послухати тільки як історичних персонажів. Бо цілий аналітичний центр їх мізка, їх розуму, тільки є гуманітарна боротьба. Тобто вони були оточені в залізному занавісі, железної занавісі, і там могли тільки віршами, вишиванками, якимись ще гуманітарними речами боротися, щоб розхитати, розшатати совок цей атеїстичний. Щоб він розвалився. Але потім, коли вони ті самі люди, як при царській імперії, і так і зараз, здобувають суверен, вони не знають взагалі, що з ним робити. Вони починають вискакувати на ворога в вишиванках. Замість боротьби, замість того, щоб знищувати окупанта, вони починають отакі самі свої гуманітарні бздури, бо вони, їх мізки тільки по молодості, знайомі тільки з цією такою боротьбою. Не всі, власне, що так думають, але такі вже пристарілі, котрі піймали ефект екзальтації. Коли там на тебе всі дивляться, ти такий стаєш великий, тобі хлопають, віночки дарять. Медальки, грамотки, котрими з жопами можемо підтиратися, бо постійно потребує боротьба, а не грамотки. От вони зараз нічого, окрім того, щоб їх вислати, верші, там, мученичества. Оце їхня тема, а не боротьба. Так що слухати пірдоство старе можна, але не брати до прикладу того, що вони всі пердять, кажуть. Своїм старущим, престарелим міськом. А от з УПА, з Української повстанської армії, приклад уж був другий. Вони привикли боротися збройним шляхом, путем. І коли опинилися навіть в цьому ГУЛАГі, в цілковитому оточенні, вони і там почали цю боротьбу. І досить удало протрималися. І хоча ж принаймні гідно загинули, як древні німецькі лицарі з мечом, зі зброєю в руках, а не на колінах, пострілом в лоб, в потилицю або помираючи мільйонами з голодомору і в сталінських репресіях. Бо по-іншому виглядало то так, що цар дозволив,
розквіт 19 сторіччі всього проукраїнського, етнічного, вишиванки і тому подібне. Цар дозволив. Значить, хто би не прийшов, ми одягаємо вишиванки і без зброї пригаємо на тих, хто буде паровощати. Тоді, коли вже армія УНР відійшла, вона не подолала цю банду Муравйова, засрано 7 тисяч січові стрільці залишились, теж відійшли з УНР. І почалася величезна різня Києва. 5 тисяч завалили. Це так, тільки плюс-мінус. Хто винен? Богдан Хмельницький, котрий здав неньку матіньку Україну москалям, котрі її перетворили в потьомкінські деревні. І коли прийшла в натурі смерть, нема було кому відстоювати свою неньку. Бо, по-перше, не було зброї. А що робили українці? Вони що, думали вишиванками боротися чи царським військом? Царське військо відійшло, давайте збирайте зброю. Ні, збирали тільки вишиванки. І на що надіялись? На Бога. Тоді, як на Бога надіялись, треба було виходити за цього Бога, за це християнство, виходити проти банди атеїстичної Муравйова. А вони тільки ікони тримали. І не почали відстоювати свою неньку християнську державу. І отримали то, що отримали. Тобто, вирок історії такий, що упівці збагнули, що це за кремлівська зграя. І почали здобувати зброю, яким угодно путем її накопичувати, щоб було чим обороняти свою вітчизну неньку. А ті українці з розквітом гуманітарним за часи царської імперії не зрозуміли цього і отримали 37-й рік, 33-32-й рік. Тобто треба вчити чим? Кров'ю і знищенням, так, українців, щоб вони почали щось кумекати, щоб вони збагнули нарешті щось. Але якщо поєднувати гуманітарну боротьбу і військову, збройну боротьбу, винищувальну боротьбу для окупанта. А як ми бачимо і в 19-му році на день сьогоднішній, коли на крові українців, і не тільки Добробатов, і ЗСУ України, взагалі українців здобувається суверен, відстоюється цей суверен з допомогою Бога, бо у нас країна християнська. А цей Рошен перебирає ковдру на себе і каже, що та ні, це все фігня, це я здобув, як Болік Лех Валенса, каже, це я поборов СССР, це я буду робити зараз з Польщею, що хочу. І це і каже, це я здобув Томас, все, незалежна українська церква, канонічна, автокефальна і помісна. Тепер можна їхати мені і закладати цей Томас і цей суверен в поганську, в язичську стіну плача, котра для християнства має такий самий символ, як і ідоли, як і ідолопоклонство, котре саме більше, що ненавидить Бог, Христос наш. А він туди закладає свої ручонки президентські. Який це президент України неньки незалежної, котра бореться, в котрій війна ще триває? Який це президент? Це ідолопоклонський, язичеський клоун. І все цього президента. Тобто виходить дилема ще та, якщо у населення нема зброї, автоматів, вона не може себе відстояти. Не може боронити вітчизну, своє рідне місто, свій рідний город від окупантів. Але допустимо, що населенню роздали зброю, але не зважили на те, що це населення дуже поділено між собою. І роздавши йому зброю, почнеться громадянський конфлікт, правий, лівий якийсь. Коротше, громадянське протистояння, чисте кровопролиття внутрі. І ніби то, і можливо, якби так, то, що
Кремль зі своїм військом путіновським може цим скористатися і претекстом, що відстояти, не дати русським згинути тут, ми підемо широкомасштабно на Україну. Це може теж невірний політичний крок, який приведе широкомасштабки, претекст знайшли. Ну, жодного претексту бандиту не треба, щоб напасти. Це тільки фейк для замилювання очів. В Європі і т.д. І ця Європа, і всі дивляться, якщо ти борешся, тобі допомагає. Якщо ні, то жодні претексти не допоможуть. Тобі капець, капут. Шлях другий, що не тільки патріоти зрозуміють, наприклад, а і вата, а і таке помірковане, дурканутое, придуркувате населення зрозуміє, що хто би не прийшов, він буде окупантом і конкурентом, він забере все, що було у тій самій ваті. Ну це бандити. Яка там може бути ідеологія? Жодної. І, наприклад, вони згуртуються разом з патріотами проукраїнськими і почнуть вимагати зброї, щоб не було конфлікту внутрі, а була зброя, щоб відстоювати свою неньку від окупанта. Тоді влада ця, можновладська, олігархічна, подумає, о, нехіра собі, зараз прийде нарід цей мільйонами зі зброєю. І якщо ми почнемо, ну влада олігархічна, крадіїв, почнемо обкрадати цю державу, чим і займалися на протяженні всього суверена, то цей нарід уже озброєний, мільйони, попросту, ну, на носках винесе цю паскудну владу. А скільки там треба? Прийшли, пух, стрільнули і нема. Забрали фонд самооборони, територіальної ще якоїсь. І все. Тоді влада чухає потилиці і думає, о, це ж невигідно, це ж не корисно так, щось треба робити. Ліпше з окупантом домовитися, договоритися, що і тобі буде прикольно, будеш там у себе воровувати, а якщо ця мільйонна армія піде з України, то і тебе там скрутять. Давай щось домовлятися тоді. Ось так мазафак і починається політична зрада, проституція, блясло і решта. Давайте народу, щоб йому щось сподобалось, давай його зробимо цей нарід придуркуватим, шароватим, ще якимсь. Будемо його кормити чим завгодно, стіною плача, язичеством. Вилічим, щоб його тільки відвлікти від того, для чого його Бог створив. Від волі, від всіх канонів, котрі написані в Біблії. Але вони, ці постулати і всі ці заповіді не працюють, якщо народ не любить Бога, творця свого. А як він полюбить, коли він ідіот, нарід дуркаватий? Бо йому влада кормить дурковатим кормом. І нарід, народ, нажравшись цього корму, замість того, щоб скидувати цю владу свою корупційну, зрадницьку, цей нарід як пес охороняє цю владу і чекає, коли будуть наступні вибори. Бо вони так привикли жити як невільники, як раби, як тупі раколази. Ну і власне що, совковишиватники почнуть розповідати, що ти берзеш, що ти можеш знати взагалі, ми великі історики. Така армія потужна була, Муравйова. Да, сравно 7 тисяч, така потужна армія. А цих жаб, котрі поховалися по домам, всього було 500, десь 50 тисяч в Києві. На таку потужну 7 тисяч армія, там величезна потужність, та відступили війська Петлюри, відступили війська ОНР, тому що ніхто їм не допоміг. Тому вони і відступили, а ці жаби тільки змогли поховатися. Тепер розповідають, гаслами розповідають. Тоді ж не було інтернету. Так, зато в 14-му році був інтернет і не змогло з боксів виїхати кілька танків. Так, зі всієї неньки України, скільки мільйонної. Це що, не подібно до 18-го року сценарію? Там, де бидло перемогла,
тому що решта бидла була на рачках, на калінках і мала тільки вишиванки. Так, у нас не було зброї. Та хто ж вам винен в цьому? Не було зброї, потім отримали замість цієї зброї голодомор і репресії сталінські. Тому що не було зброї, так, це претекст. Так, це великий претекст, коли Пілсудський приїхав в 17-му десь році, чи десь 18-му до УНР і почав розповідати: давайте повставайте проти австро-мадярської, австро-венгерської імперії, давайте, вставайте. Українці так почесали потилися і сказали йому: ти що, дідько, ми що не розуміємо, для чого тобі повставання наше? Щоб ми залишилися взагалі голі, а ти відібрав потім креси. І все, тобі решта нічого не потрібна. Так воно і сталося. Тільки війська Пілсудського гуртувалися во Франції, війська Халлера, а у нас факов що гуртувалися? Нічого. Так само майже як і перед 14-му році, перед бандою Януковича. Якщо не приїхала би сотня зі Львова на Майдані, невідомо, що б там і було б. Я ж не заперечую, що це факт. Добре озброєна, обучена, вишколена армія банда Муравйова. Так тоді питання до українців 19 століття, що вони, і початку 20-го, що вони робили? Що вони готували, гуртували? Вишиванки чи зброю? Чим вони намагалися і збиралися свою неньку рідну вітчизну відстоювати? Вишиванками, випригуючи з окон і крича гасла, мав померти тоді українець в боротьбі, забравши з собою ще з десятки окупантів. Замість цього в вишиванках розстріляні тисячі і мільйони українців, тому що не було зброї для боротьби, зато були вишиванки для шароварщини. І зі всього цього виходить, що українці не тільки там мають право на зброю, вони повинні її мати і накопичувати. Це як ехо, як переказ від крутян для тих українців, котрі і тоді могли разом з УНР армією захищати свою вітчизну, але у них не було зброї. Так і зараз українці, ну більш патріоти українці, мусять мати зброю. Але як їх відрізнити? Тут стільки фейкових патріотів, стільки ідіотів. Зброя нужна українцям для того, щоб захистити свою вітчизну, родину, державу від окупанта зовнішнього, потім від олігархата внутрішнього, котрий порабощає українців, і від анархії, щоб не було засланих сюди зі зброєю, щоб їх швидко прибацати, щоб не було атаманщини, щоб не було шопопаловщини. І зброя буде зобов'язувати українців часом з часом вчитися так, щоб олігархи не знахабніли, щоб вони не знущались над народом, щоб не було анархії знов громадянського столкновення, щоб цим не використався ворог. І коли всі олігархи зрозуміють, що більш українців дурити не виходить, що тільки починають дурити, їх взяли і підсмажили, солью в дупу загадали, забрали маєток олігарха, вора, і все. Тоді всі українці, майже ну, нормально з головою, котрі дружать, зрозуміють, що в цієї країні, в цієї державі ліпше жити, ніж з тією державою, котра нападає з державою-окупантом на тебе. Бо рабу і лаху, в принципі, пофіг, хто над ним володарює, знущається, хто його держить на прив'язі і так далі. Але коли він припинить бути лахом, тупим, рабом, тоді у нього з'являться інші риси, черти нормального громадянина і українця. Тоді він сам не захоче бути таким, як був лахом, рабом. І не захоче, щоб інші такі самі лахи, раби приходили і його грабували. Для того потрібна зброя, принаймні.